З усіх міст, куди я приїжджав уперше, саме тут найчастіше виникало відчуття чогось добре знайомого. Адже, як і більшість із вас, постійно з дитинства бачив його у серіалах, мультиках, фільмах і, звісно, ютубах. Таке відчуття, що я сам неодноразово виїжджав з цієї будівлі на якомусь дивному електротранспорті з камерою в руках, записуючи якісь свої думки. І ніби сам до того на гроші з картки свого тата проїжджав цим містком на таксі. Статистично саме тут відбувалися події найбільшої кількості фільмів. І якщо складати своє враження про Нью-Йорк з них, то може здатися, що тут вічно все несеться і коїться якісь халепи. Але коли ти приїжджаєш сюди особисто, то розумієш, що це цілковита правда. Адже у той день, коли я сюди приїхав, якийсь мексиканський військовий навчальний човен влетів мачтою у Бруклінський місток, там постраждало декілька людей, і взагалі це виглядало, мов кадри з якогось фільму катастрофи. І зараз він ось стоїть пришвартований, його там якось ремонтують, і він немов нагадування, що це місто, в якому справді постійно щось відбувається. І просто очі розбігались від усього, що хотілося встигнути. Подивитись нову бродвейську виставу, що задрала планку практичних театральних ефектів, погуляти палубою авіаносця, зануритись у ядерну субмарину, що тримала в напрузі Радянський Союз. Коли казали, що може бути клаустрофобненько, вони зовсім не брехали. Піднятись на одну дуже вражаючу споруду, якій, щоправда, так і не вдалося стати Нью-Йоркською Ейфелевою вежею. Не поцілувати нью-йоркський асфальт, не втопитись у холодній нью-йоркській воді і не втрапити у халепу у нью-йоркському ж метро. Коли я знімав цей кадр, ось цей пан попередив мене, щоб я не сильно так залишав камеру. Також спробувати трохи порозбиратись із трохи менш кіношними аспектами життя на Мангеттені і спробувати передати ту саму легендарну атмосферу міста, яке багато хто цілком обґрунтовано називає найвеличнішим у світі. I wanna go back to Miami! New York! Так, на Нью-Йоркщині можна зустріти абсолютно різних персонажів, тому що це з відривом найбільше та найрізноманітніше місто Америки із 9 мільйонами населення, які приїжджали з усього світу і оселилися у 5 районах або боро, які самі за населенням могли б бути окремими містами. І ще частина мешкає у Джерсі-Сіті, що на папері таки є окремим містом, що належить окремому штату. І щоб зрозуміти, як усе це стало таким, яким ми його знаємо, потрібно відмотати час на 400 років назад і так трохи подушніти про історію та урбаністику. Все почалося, коли англійський мореплавець Генрі Гадсон, що був на службі у голландців, шукав короткий шлях до Азії, але замість цього у 1609 році увійшов у цю тоді тиху лісисту гавань і трохи поплавав річкою, яка згодом була названа його іменем. За ним прийшла голландська Вест-Індійська компанія, яка заснувала на півдні Мангеттена торговий форпост і назвала просто Новий Амстердам. Далі відбулася легендарна угода із місцевими племенами. Острів Мангеттен було викуплено за товари вартістю 60 гульденів. У перерахунку на сьогоднішні валюти це, за різними оцінками, десь $1000–1500. І це, як ми знаємо, далеко не найгірше, як потім колоністи поступатимуть із індіанцями та їхньою землею. Так от, Новий Амстердам був не ідеологічно-релігійним експериментом, як, наприклад, Бостон, а бізнес-проєктом, гамірний прагматичний порт, де вже тоді крутилися і торгували різні нації. Та у 1664 році англійська флотилія увійшла в гавань, і губернатор був змушений здати місто без бою, і голландському правлінню прийшов кінець. Новий Амстердам перейменували на Нью-Йорк на честь нового власника герцога Йоркського. Під британським прапором місто продовжувало зростати як важливий торговельний порт, та далі була війна за незалежність, і після перемоги американців саме тут, у нижній частині Мангеттена, у 1789 році Джордж Вашингтон склав присягу як перший президент Сполучених Штатів. А та сама нижня частина Мангеттена, через яку пройшли усі ці епохи, голландська, британська і нова американська, є головним фінансовим та історичним центром Нью-Йорка, який, цілком очікувано, є найбільш монументальним та контрастним районом у місті. Подібне можна побачити у багатьох сучасних мегаполісах, але все ще дуже вражає, як на вулицях існують сучасні скляні хмарочоси, і
ось такі старі церкви. Ця, до речі, є найстарішою у місті. Точніше, якщо рахувати від першої будівлі на цій локації, заснованої ще англійцями, тому що церква Трійці двічі горіла та перебудовувалась. І зараз є однією з головних місцевих пам'яток і місцем поховання деяких із батьків-засновників Сполучених Штатів. Як на мене, ось це прям суперамериканський вигляд на церкву, банківські установи, буду поліції, лоток з хот-догами і впізнавану нью-йоркську пару з каналізацією. До цієї пари і чому вона є одним із символів Нью-Йорка, ми повернемось трохи згодом. А ця церква століттями споглядала, як ось ця вулиця, названа на честь дерев'яної оборонної стіни, що збудована була ще голландцями, перетворювалась на нервовий центр світового капіталізму. У 18 столітті тут заснували один із перших американських банків, першу торговельну палату, а у 1792-му, щоб якось врегулювати обіг цінних паперів, заснували знамениту Нью-Йоркську фондову біржу. У цих стінах за найбільшим в Америці мармуровим барельєфом вовки ворочають акціями на майже 30 трильйонів доларів. І тим самим саме звідси неабияк впливають на світову економіку. І, звісно ж, усім відомий талісман цього фінансового району, який, точніше, певні його органи, символізують фінансове процвітання та благополуччя. Ось так виглядає черга із охочих потерти яйка одному немаловідомому бичку. Мені здається, стояти в ній – це якесь особливе туристичне збочення. Та, як відомо, найголовніша фізична коштовність тут не бронзові бичачі тестикули, а знаходиться десь під цією вулицею, а саме Федеральний резерв. Той самий, який грабували у Міцному горішку 3, який зараз містить понад 500 мільярдів доларів у золотих злитках. Але це не золото США, а переважно резерви інших країн. Після Другої світової держави, насамперед розділена Німеччина, довіряли американській безпеці, банківській системі та стабільності долара, тож відправляли свої скарби сюди. Зараз країни потроху повертають своє золото додому, але все одно найбільший фізичний його запас все ще знаходиться саме тут. Я хотів би вигадати якусь хитру підводку через американську банківську систему та зрештою вирішив просто у самому серці Уолл-стріт нагадати вам за банк Пумп і те, що він може бути доречним для тих, хто мешкає за кордоном, але фінансово підтримує родичів, які залишилися в Україні. Це, зокрема, можливість поповнювати українські картки з закордонних банків і переказувати валюту між родичами без жодних комісій. А також про знижку на обмін валют через застосунок Пумп. І так, це я напялив окуляри вдома для того, щоб симулювати ніби цю маленьку частинку я теж записував безпосередньо з місця подій. Тож реєструйтесь за цим QR-кодом або посиланням, що дуже по-ютубному традиційно лежить у описі цього відео. Загалом фінансово-історичне підґрунтя серця Мангеттена дуже вражає. А масштаби його забудови по-справжньому заворожують. Суворі хмарочоси тут стоять на вузьких кривих вуличках і, пересуваючись ними, відчуваєш себе ніби у якомусь глибокому бетонно-кам'яному каньйоні. Схема вулиць та забудова у нижній частині Мангеттена або даунтауні разюче прям відрізняється від того, що можна побачити у верхній частині міста, аптауні та середній, відповідно, мідтауні. Це тому, що вони формувалися у зовсім різні історичні періоди і зовсім різними людьми. Точніше, даунтаун ніколи не проєктувався, а ріс сам по собі як середньовічне європейське місто. Криві вулиці – це колишні стежки індіанців, межі голландських ферм та дороги, що вели до портів. Але, звісно, так безконтрольно продовжуватись далі не могло. Тож у 1811 році керівництво міста розробило грандіозний проєкт, відомий як план комісіонерів. На папері він був дуже простим – взяти увесь незайманий острів на півночі і накреслити на ньому ідеальну прямокутну сітку із 12 широких авеню з півночі на південь і 155 вужчих пронумерованих вулиць зі сходу на захід. Заради ідеальних прямих ліній містобудівельники нещадно зрізали пагорби, засипали долини і зносили ферми та навіть невеликі поселення, стираючи з лиця землі оригінальний ландшафт старого Мангеттена. Та був один бунтар, якого сітка не змогла поглинути – стара індіанська стежка, яка перетворилась на відомий усім Бродвей.
Він діагоналлю перекреслював ідеальну геометрію, і саме на його перетинах з авеню сформувалися дивні трикутні площі, як знаменита Таймс-сквер, до якої ми повернемось пізніше, та зводилися будівлі дивної форми, як от Flatiron Building. З усіх класичних висоток Нью-Йорка початку ХХ століття мені чомусь найцікавішою була саме ця велетенська праска. Це дослівний переклад слова Flatiron. Вона спеціально проєктувалась таким чином, щоб ідеально заповнити собою це перехрестя. Довгий час вона була офісною будівлею різних американських компаній, потім декілька років була закинутою, бо власники збанкрутували, і далі перебудовується під елітні апартаменти. Зараз один із головних архітектурних символів Нью-Йорка у будівельних загородженнях, тому виглядає трохи мрачнувато, тим паче проти сонця. Зате тут є невеличка галявинка із травою, де місцеві і, відповідно, немісцеві можуть трохи перепочити та уявити собі, як це красиво колись виглядало і буде виглядати за 1,5 роки, якщо, звісно ж, усе піде за планом. І в цьому місці мені більше запам'яталася не сама праскоподібна будівля, а нью-йоркці, що оточували мене на цьому мікроскопічному клаптику землі. Вони були дуже по-нью-йоркськи різноманітні, по-нью-йоркськи стильні та екстравагантні, та якось особливо по-нью-йоркськи ловили свою дольче віту у оточенні галасливого нью-йоркського ж трафіку. На мій погляд, все це чисте кіно. Або, як кажуть у мемі з зображенням місцевого митця, загалом Нью-Йорк у різних аспектах і деталях неймовірно кінематографічне місце. Від конкретних фільмувальних локацій, як пожежна станція з мисливців на привидів, яка є цілком діючою, до просто того, як місто звучить та виглядає. Ця хореографія постійного руху на його широких рівних авеню, ці впізнавані фасади із пожежними сходами та та сама пара, що драматично піднімається з-під асфальту. Як я вже згадував, вона є дуже визначним аспектом нью-йоркської урбаністики та ідентичності. У 18 столітті, як і в усьому світі, місто переважно опалювалось вугіллям, що було не надто ефективно і трохи пожежонебезпечно. І у другій половині 18 століття виникла революційна ідея. Під рівними вулицями Мангеттена проклали кілометри труб, якими від централізованих котелень під тиском почали постачати пару. Трохи згодом у світі почали впроваджувати більш сучасну систему централізованої подачі гарячої води, але переробляти парову систему тут було надто складно. Тому вона, звісно ж, з певною модернізацією досі використовується і є найбільшою такою у світі. За роки експлуатації труби, звісно ж, трохи підзносилися, і через щілини пара може пробиватись назовні. А іноді тиск сягає критичних значень і можуть виникати цілі дуже небезпечні парові виверження. І щоб нормалізувати тиск і уникнути таких катастроф, пару регулярно потроху випускають через каналізаційні люки. І усе це і створює ту саму димку, яку ми часто бачили у стрічках про це місто. Якщо ми говоримо про нью-йоркські кінолокації, то однією з найбільших кінозірок міста є ось цей провулок, який ніби уособлює увесь Нью-Йорк. Ця локація називається Алея Кортленд і ніби увібрала в себе увесь спектр впізнаваних елементів декорації. Максимально еклектичне хитросплетіння пожежних сходів, вікна з дерев'яними ставнями і графіті зі смітниками під ними. Прям якась готова сцена. І тут насправді фільмувалося просто безліч різних стрічок. Ось зараз виведу на екран, тому що вивчати цей список я точно не збираюся. Алея Кортленд в середньому 3-4 рази на тиждень закрита для фільмування якихось кліпів чи фільмів. В інший же час тут просто прогулюються нью-йоркці та гості міста. І місцеві темношкірі хлопи, що під дзигар із незрозуміло чим спостерігають за туристами, що знімкуються у цьому провулку. Це така прям нью-йоркська картина маслом. Та насправді кінообраз такого типового мангеттенського провулка є скоріше вигаданим, бо в щільному плані комісіонерів не передбачили багато подібних місць між будівлями, що призвело до проблеми у сучасності. Сміття, для якого зазвичай такі алеї використовуються, часто опиняється прямо на вулицях Мангеттена. Це, в свою чергу, не надто кіношно.
Та давайте краще від смітників та провулків перемістимось до найпрекраснішої частини Мангеттена та статистично найбільш фільмованої локації у світі. Мова, звісно ж, іде про знаменитий Центральний парк. Це справжній окремий зелений світ, в усіх куточках якого вирує життя у різних проявах. На стежках лабає місцевий джаз-бенд, а на велетенській галявині грають у бейсбол. А також Центральний парк – це справжня бігова Мекка. Щоденно його доріжками гасають численні бігові клуби різних напрямків та концепцій. Тут є ініціатива, в якій гіди, тренери безкоштовно допомагають займатися бігом людям із вадами зору або якимись іншими негараздами зі здоров'ям. Дуже круто. Ну, я ж тут бігав із представниками українського Нью-Йоркського бігового клубу. І практичним шляхом було досліджено, що велике коло головною дорогою парку плюс маленьке коло периметром його основного резервуару дорівнює 13 з гаком кілометрів. Увесь Центральний парк займає 340 гектарів, і за різними оцінками вартість цієї території сягає 40 трильйонів доларів. Це чисто гіпотетично з відривом найдорожчий зелений простір планети. За цю подорож я декілька разів приїжджав до Центрального парку. І навіть не буду тут відпускати якісь жарти про харківський guilty pleasure. Це місце справді вартує усього хайпу та своєї популярності. З точки зору естетики, Центральний парк – це найгарніший парк, в якому мені доводилося бувати. Але найбільш вражаюче те, що вся ця велетенська територія майже повністю продумана та створена людьми. Крихта історії. У середині 19 століття місто стрімко зростало і ставало більш задушливим. Тож виникла потреба у зелених легенях. І обрали для цього величезну, на той час малопривабливу ділянку в центрі острова. У конкурсі на найкращий дизайн парку переміг проєкт, ідея якого була не зберегти природу, яка тут була, а створити її з нуля. Понад 10 років тисячі робітників буквально ліпили новий ландшафт, підривали динамітом скелі, завозили з Нью-Джерсі тонни родючого ґрунту і висаджували десятки тисяч дерев та кущів. Вони осушували болота і натомість провели штучне водопостачання з місцевого акведуку, щоб симулювати природні струмки і наповнити озера. Кажу ж, тут немає майже нічого, що було б створено первинно природою. У дизайн парку заклали 36 містків та аркових переходів, кожен зі своїм унікальним дизайном, і ще низку різних архітектурних виробів, найвідомішим з яких є тераса і фонтан Бетезда. Архітектори прагнули зробити у соціальному центрі парку щось контрастуюче із прагматичним цегляно-кам'яним містом, щоб асоціювалось із чимось прадавнім і величним. І не пошкодували на це ані грошей, ані зусиль. Кожен куточок тераси продуманий до деталей. І, мабуть, найцікавіше з них – це те, що стеля головного проходу оздоблена 15 тисячами плиток поважного англійського виробника Мінтон, яку зазвичай використовують на підлогах у різних європейських соборах. І якщо рахувати суто по собівартості такої от плиточки на сьогодні, то таке от оформлення обійдеться десь у 3-5 мільйонів доларів. Це, до речі, єдине місце у світі, де така плитка використовується на стелі. Також цікаво те, наскільки детально продумали усю логістику в парку та навколо нього. Через територію проходять 4 автомобільні дороги, які пустили у заглиблених траншеях нижче рівня очей. І завдяки цьому трафік, що перетинає парк, є непомітним для відвідувачів. І дивовижно, що це врахували ще у 19 столітті. Та, як і у випадку з виконанням плану комісіонерів, тут теж не обійшлося без драми. Щоб реалізувати парк, зносили існуючі ферми та господарства. А для того, щоб згідно плану виконати ось цю частину парку, знесли цілий район. Він називався Сенека Вілледж, і у його мешканців, та якби не дуже було багато вибору, чи хочуть вони залишитись. Це було невеличке поселення з власною церквою та школою на 200-300 людей, переважно вільних афроамериканців, для яких це було унікальне місце, адже тут вони могли володіти землею, а отже отримували право голосу. Але влада міста змусила їх цю землю продати. Усіх примусово переселили у інші частини міста, а тут на згадку залишили лише таблички із позначками, яка тут коли була будівля.
Та на контрасті з історією Сенека Вілледж щось Центральний парк навпаки допоміг зберегти. Наприклад, статую короля Яг'єло поляки привезли до Сполучених Штатів на ярмарок 1939 року. В той же час на Польщу напала гітлерівська Німеччина, тож повернути короля додому не змогли. І вирішили, що тут йому буде безпечніше. Коротше, Центральний парк – це не тільки лавочки і зелень, а справжнє історичне серце Нью-Йорка. Любов і гордість містян і одне з найзатишніших місць, щоб зустріти сансет у великому місті. Вочевидь, з тутешньою кількістю хмарочосів, оглядових і набережних, місць, щоб зустріти захід сонця у Нью-Йорку, просто до стобіса. Але планування Мангеттена породило свій унікальний різновид сансетішних, який астрофізик Ніл Деграс Тайсон влучно назвав Мангеттен-хенджем. Декілька разів на рік Земля, Сонце і рівні вулиці Мангеттена співпадають так, що Сонце пірнає за обрій чітко між будівель, і подивитися на це явище на певних вулицях збираються цілі натовпи людей. І я якраз потрапив на дати, коли мав би починатись той самий ефект Мангеттен-хенджа, але на заході сонця трохи підопустилася хмара і вийшов такий Мангеттен-хендж з Аліекспреса. І, чесно кажучи, з фільмуванням сансетішних у цій подорожі в цілому якось не задалось. То, знову ж таки, насували вечірні хмари, то починався несподіваний дощ, то я сам не встигав приїхати на заплановане місце і зустрічав захід у потязі. І так співпало, що вечір із наймальовничішим заходом сонця я провів спиною до нього, але обличчям на, мабуть, найкращий вид на Мангеттен із набережної Джерсі-Сіті. І мешкав я під час цих своїх нью-йоркських фільмувань саме у Джерсі-Сіті, як я й казав, невеличкому містечку, що належить штату Нью-Джерсі, але по факту просто на іншому березі річки Гадсон. І жити тут є доволі типовим для тих, хто працює на Мангеттені. І конкретно я тут трохи зловжив гостинністю Андрія, Каті та їхнього кота Купера. Вони втрьох вже декілька років живуть у цій дуже затишній квартирі, але їхній нью-йоркський шлях починався із самого серця міста. Ми приїхали сюди у відрядження, і так трапилося, що повномасштабне вторгнення якраз почалося, коли ми були тут. І перші 10 місяців ми жили на Манхеттені, на Hell's Kitchen районі. Там завжди затори, там fire station, police department, там завжди голосно. Це такий класний, як знаєш, район для тінейджерів, тому що там є де потусити, є що поїсти. Коли ти весь на стресі і хочеш хоча б якийсь час поспати, там доволі важко. То пробки, то затор на вулиці, то ремонт дороги вночі. І навіть високий поверх не врятовував взагалі від цього шуму. Тут, якщо ти помітив, дуже зелено, якщо на Манхеттені майже всі дерева – це або парки, або Централ парк, або катки просто вздовж вулиць. Тут дерева ростуть з землі, і їх дуже багато. Саме за рахунок того, що там немає як дерев, які ростуть з землі, і більше все закатано в бетон. Там люди дуже сильно полюбляють собак, і звісно, що вони їх всі вигулюють, і все це йде на бетон. І оця історія, що зранку Манхеттен миють з шампунем, це правда. І не тому, що це прям якась фіча, а тому, що інакше буде запах такий, що клієнт біля просто не зайде. да. Да, що клієнт не зайде в твій заклад. Коротше, мангеттенським шармом вони наситилися доволі швидко. І з урахуванням того, що це найдорожчий район міста, почали поглядати у бік, так би мовити, лівого берега Нью-Йорка. Чомусь у мене був якийсь байс, що ось за річкою живуть тільки там мексиканці, там чи там коротше, що там якийсь дивний район, що типу там зазвичай там ніхто не живе. Коли ми сюди приїхали, ми були шоковані. Тут абсолютно супер спокійний район, супер чисто. Нема великого натовпу людей на вулицях, немає якихось проблем з трафіком. І плюс у нас є кіт, і друзі наші живуть на цьому районі, і коли ми кудись їдемо, вони можуть за ним придивитися. Тут дуже зручна транспортна розв'язка, і можна різними способами відносно швидко, потягом, автівкою або навіть річкою дістатись з центра Мангеттена.
Коротше, Джерсі-Сіті справді дуже комфортне місто для життя і навіть має певні ексклюзивні фішки. Наприклад, його вулицями вже шурують роботи-доставщики їжі. На Манхеттен такого ще не завезли. Але заради справедливості такий комфорт зумовлений, власне, саме тим, що це місце близько до Манхеттена. Прибережна зона вважається доволі престижним районом, тут будуються елітні апарт-комплекси, а узбережжям розкидані приватні пірси, яхт-клуби та центри різних наводних забавок. Загалом це місце можна дуже яскраво проілюструвати ось цим кадром. Але варто від'їхати декілька хвилин від узбережжя, і краєвиди вже більше схожі на те Нью-Джерсі, що я собі уявляв при перегляді одного культового серіалу. Така типова, малоповерхова, приміська Америка. Тут і ржаві індустріальні краєвиди межують із традиційними затишними таунхаусами, біля яких іноді переплетені дроти, мов у якійсь легкій версії Катманду. Населення тут дуже мультикультурне і космополітичне. Нью-Джерсі має один із найвищих відсотків іноземного населення і історично був одним із перших місць оселення мігрантів, що прибували до Америки. Так от, сюди я приперся, бо один із мешканців нью-джерсійського передмістя виставив оголошення про оренду однієї з ось цих штук. Я дуже люблю на них кататись і неодмінно хотів таким чином трохи подосліджувати околиці. І одним із перших місць, куди я на ній відправився, був Liberty State Park. Це дуже затишна зелена прибережна зона на окраїні Джерсі-Сіті, в якій, звісно ж, окрім лавочок та зелені, є трохи історичного контексту. Насамперед, це найближче місце на материку, з якого можна побачити Статую Свободи – грандіозний 93-метровий подарунок французів на честь 100-річчя американської незалежності. Щоправда, тут вона до споглядачів повернута не тим боком, яким на перетині 19 та 20 століть зустрічала численні човни з мігрантами, переважно з Італії, Ірландії та Східної Європи, які прибували до цих берегів у пошуках кращого життя, і на робочій силі яких Нью-Йорк розростався і став одним із головних міст світу. І місцем, до якого вони прибували у першу чергу, був ось цей невеличкий клаптик землі, який зараз ледь відніється на тлі величної Манхеттенської забудови. Це острів Еліс, також відомий в народі як Острів Надії, тому що тут знаходилася міграційна служба, яка визначала, чи пускати людину далі у основну частину міста. За всю історію через цей острів пройшло близько 12 мільйонів людей. Він став одним із культурних та історичних символів Нью-Йоркщини. І, наприклад, ви могли його бачити, коли маленький Віто Андоліні, він же відомий як Віто Корлеоне, проходив через острів у своє нове кримінальне майбутньому життя. Зараз в будівлях острова архіви та музей імміграції. І цікаво, що від Liberty State Park до Еліс іде місток, але відвідувачів ним не пускають. Він виключно для поліції та службових автівок. Причини тому – безпека та капіталізм. Потрапити на острів Еліс можливо лише паромом у комплекті з туром до Вежі Свободи, яка тут теж буквально у парі сотень метрів. І займає цей паромний заплив набагато більше часу, ніж хтось може собі очікувати, так мені сказали ті, хто туди відправлявся, адже перевірка безпеки перед тим, як завантажуватись на човен, по-американськи дуже і дуже ретельна. У цей паромний тур я не вирушив, але Статую Свободи потрібним боком таки побачив. Але про це трохи пізніше. Також у цьому парку знаходиться ще один важливий з історичної точки зору об'єкт. Це колишній головний залізничний термінал Нью-Джерсі. З нього після проходження митного контролю на острові Еліс по різних куточках Америки, власне, ці самі іммігранти і роз'їжджалися. Це був бурхливий транспортний вузол, через який пройшли десятки мільйонів людей у оточенні завантаженої промзони, які з появою автомобілів та літаків ставали менш і менш прибутковими та затребуваними.
Ця станція не функціонує з 67-го року, і зараз її порослі колії виглядають, мов готова декорація для фільмування якогось постапокаліпсису по типу «Останніх з нас». Мене в подібних місцях дуже торкає усвідомлення безжальності плину часу і як грандіозні, здавалося б, життєво важливі об'єкти стають лише фантомами себе колишніх. А прямо біля терміналу знаходиться ще одна пам'ятка, що була зведена на честь найвизначнішої та найтрагічнішої події у Нью-Йорку вже у нашому столітті. Мова, звісно ж, про 11 вересня 2001 року, і цей меморіал під назвою «Порожнє небо» символізує прогалину, яка виникла у Мангеттенському горизонті після терористичної атаки. Це дві високі дзеркальні стіни, на яких вигравіровані імена жертв з Нью-Джерсі. І з відстані вони ніби перетворюються на привиди тих самих веж-близнюків. І, як на мене, суто візуально цей меморіал справляє більше враження, ніж навіть основний, що знаходиться на Мангеттені біля безпосереднього місця подій. Та з точки зору значущості і закладених сенсів цей меморіал дуже пробирає. Чітко на місці колишніх веж-близнюків встановили дві квадратні чаші водоспади із зеленим сквером навколо. Одне з дерев, в якому є тим, що дивом вціліло під час катастрофи і символізує виживших в той день. А чаші з водою, що ніби уходить у безодню, символізують втрату. Більшість з вас, скоріш за все, бачили події того дня у себе в новинах, тому я не хотів їх тут переповідати. Головне те, що це одна з найбільших історичних подій в Америці, яка вплинула не тільки на них, а і на увесь світ. Причому більше, ніж ми собі можемо уявити. Насамперед, в ім'я боротьби з тероризмом Сполучені Штати ескалювали війни на Близькому Сході і безпрецедентно підсилили стеження за населенням і повноваження спецслужб. І існують теорії змов, що 9/11 був спланований урядом, щоб усе це виправдати. Але ці теорії не набули достатньої доказової бази. Ну а також це не завжди змінило подорожі. Майже усі заходи безпеки, які ми зараз знаємо, це прямі наслідки тих подій. І Нью-Йорк – це один із найкращих у світі прикладів культури пам'яті, адже по всьому місті встановлені меморіальні дошки, статуї, а лише тільки після завершення основного меморіалу вони почали відбудовувати територію навколо. Створили новий грандіозний транспортний хаб «Окулюс», і, звісно ж, нові сучасніші хмарочоси на чолі з ще вищим торговельним центром, який тепер верховіє у панорамі Мангеттена. Тож, життя продовжує вирувати Нью-Йорком, і давайте трохи поговоримо про пересування цим великим містом. Зокрема, про те, що це все ж таки за штука в мене під ногами. Це так званий ванвіл – дошка з гіроколесом, керування якою дуже нагадує сноуборд. Виглядає, як і в цілому є воно, не надто безпечним, але це вельми зручний спосіб пересування таким містом. Насамперед, тому що в останні десятиліття у Нью-Йорку дуже прокачали велоінфраструктуру – від справжніх веломагістралей та розмітки до майже повсюдного прокату сіті-байків. А якщо раптом треба проїхатись вулицями, де немає велодоріжок, то рухатись у трафіку не так страшно, бо обмеження за швидкістю у центрі Мангеттена зараз місцями знизили до 20 миль або 32 км на годину. І реально відчуваєш себе повноцінним учасником руху, а не якоюсь комахою, яку в будь-який момент може переїхати автівка. Поліцію ми об'їжджаємо. Але, звісно ж, на випадок, якщо таки доведеться поцілувати асфальт, на макітрі шолом, а на електронній пошті страховий поліс, який традиційно оформлений на Hotline Finance. І зробити це легше, ніж кататись на цій штуці. Заходимо на сайт чи застосунок, вбиваємо напрямок та дати, обираємо варіант страхування, заповнюємо дані мандрівників, а при оплаті не забуваємо застосовувати мій промокод на знижку, який продублював у описі відео поруч із посиланням на Hotline Finance. А найголовніше в кермуванні цим пристроєм те, що руки в цьому процесі не задіяні, тож можна прямо на ходу підзнімати бурхливу течію мангеттенського життя поміж впізнаваних фасадів.
Та серед усіх фасадів Нью-Йорку, мабуть, ось цей я бачив себе найчастіше. Якщо хто не впізнав, це вікна студії Кейсі Найстеда, справжньої легенди ютюберства, який зо 10 років тому робив щоденні влоги з нечуваною на той час динамікою, подачею і катанням вулицями Нью-Йорка на всьому, що можна собі уявити. Він свого часу надихнув дуже багатьох креаторів на контенторобство і був таким головним віконцем у буденне нью-йоркське життя. І таке відчуття, що сам неодноразово виїжджав з цієї будівлі на якомусь дивному електротранспорті і їхав записувати свої думки, тримаючи камеру у руках. І, звісно, в ідеальному сценарії зараз пан Найстед би виїхав зі свого офісу, а я його привітав радісним криком Кейсі. Але такі співпадіння бувають хіба що у різних ютубних відео. Так. Та я не міг не зробити хоча б зупиночку біля його офісу, адже саме його відео були одним із тих, що колись надихнули на YouTube і стали причиною цієї пришлепкуватої примхи із таким от міським серфінгом. Коротше, їздити ось так от нью-йоркськими вулицями на Ванвіллі – це сам по собі непересічний досвід. Та набагато більш популярним і практичним у Нью-Йорку є інший транспортний досвід. Входи до однієї з найстаріших систем підземного транспорту у світі іноді не просто помітити у міському ландшафті, а його нутрощі не порівняти з красою київських чи скандинавських станцій. Зате цих самих станцій тут найбільше у світі – аж 472. І є тут якийсь свій особливий шарм та харизма з їхніми зеленими металевими опорами і брутальними хромованими вагонами, які теж є невід'ємним елементом міського образу. Коли я знімав цей кадр, ось цей пан попередив мене, щоб я не сильно так залишав камеру, тому що можуть поцупити. У місцевого метро взагалі свій похмурий фольклор. У бандитських 80-х роках крадіжки тут були звичайною справою і коїлось понад 250 тяжких злочинів щотижня. Вагони були вкриті графіті, а пасажири справді боялися користуватись підземкою. Та після знаменитих реформ і теорії розбитих вікон у 90-х, коли поліція почала арештовувати навіть за хуліганство і безквитковий проїзд, ситуація різко покращилась і метро стало одним із символів переродження Нью-Йорка. Але все одно навіть у наші дні підземка, особливо в нецентральних районах і пізно вночі, може бути далеко не найбезпечнішим і не найкомфортнішим місцем. Картину ще доповнює те, що за статистикою в кожній другій подорожі пасажири бачать на станції щурів. Щурів я поки що не бачив, але от персонажів різного рівня маргінальності просто колекція. Але, звісно ж, знімати б їх я тут не став би. Але, на щастя, ні я, ні моя камера в жодні пригоди тут не потрапили, і ми здебільшого катались у оточенні дуже цікавих та дуже харизматичних нью-йоркців. І історія, яка запам'яталась мені тут найбільше, це коли при перетині Мангеттенського містка я не знайшов, куди присобачити камеру, щоб підзняти себе на тлі одного з найканонічніших міських краєвидів і продовжив знімати з руки з вікна. Одна з пасажирок помітила мої блогерські потуги і зафільмувала мені такий кадр на свій телефон. Дякую тобі, нью-йоркська незнайомко. Ну а ми тематично і фізично переходимо до ще одних транспортних символів міста – Бруклінського та Мангеттенського мостів. Перший, Бруклінський, звели у 1883-му, і він тоді був справжнім інженерним проривом. Перший у світі сталевий підвісний місток, який здатен витримувати міський трафік. А для того, щоб продемонструвати публіці надійність конструкції, після відкриття містка пустили ним 21 циркового слона. В ті часи концепція жорстокого поводження з тваринами була трохи не на часі. Другий, Мангеттенський, був покращеною і осучасненою, як на 1909 рік, версією свого старшого брата. І планувався цілеспрямовано, щоб витримувати, власне, метро.
Так от, на цих містках в мене було дві забаганки. Перша – проїзд бруклінським, висунувшись з машини, як Кевін МакАлістер у «Одному дома 2». І потім при перевірці з'ясувати, що це був зовсім інший місток в іншій частині міста. Ну а друга – побачити один дуже, як то кажуть, айконік ракурс, і з цим помилок не сталося. В Нью-Йорку з роками набудували стільки всього різного, що у міста з'явилися свої нехудожні витвори мистецтва у вигляді, власне, міських краєвидів. І ось це, мабуть, найвідоміший з них. Це просто неймовірне поєднання різних визначних нью-йоркських об'єктів. Це частина Манхеттенського містка, якась будівля із червоної цегли справа, і на фоні через отвір цього містку проглядається Empire State. І от справді ця картина не відтворюється ніде в світі. Район навколо цього ракурсу називається Дамбо. І не на честь слона з великими вухами, а це акронім, що дуже грубо значить «під Мангеттенським містком». Так от, колись попід містками була похмура промзона, що занепадала, але з нею сталася джентрифікація. Сюди за дешевим житлом у 80-ті переїжджали різні митці, а потім дівелопери перебудували це все під елітну нерухомість. Створили тут парки, і Дамбо став одним із найпрестижніших районів міста. Взагалі, Нью-Йорк – справжній флагман із перевтілення старих промзон. Один із прикладів ми, власне, вже бачили. Затишний Ліберті Стейт Парк в середині минулого століття виглядав ось так. Та найцікавіший об'єкт постіндустріального переосмислення розташований у центрі Мангеттена. Він називається Хай-Лайн і знаходиться на місці старої вантажної залізниці. Так, колись цим другим рівнем над вулицями Мангеттена їздили величезні вантажні потяги, які розвозили сировину та товари по фабриках та складах, але були дуже шумними та непрактичними. У другій половині ХХ століття цю роботу забрав на себе автомобільний транспорт. Перероблювати ці надземні колії під пасажирські перевезення, як це, наприклад, досі є у Брукліні, було дорого і не потрібно, адже тут була підземка. Тож вже у 80-х ця гілка занепала. Тодішній мер Джуліані віддав розпорядження знести цей другий рівень залізниці, але активісти настояли на тому, щоб її зберегти, залити рейки бетоном і зробити тут ось таку чудову зелену прогулянкову зону. Планування цього перетворення зайняло не один рік. Одним із запропонованих проєктів був навіть басейн на другому рівні Мангеттена, але все ж зупинилися на парку. Ще 10 років у декілька етапів його будували, але нічого не скажеш, вийшло дуже затишно і неординарно. Із нагадуваннями про залізничне минуле та сучасним мистецтвом навколо. Колії Хай-Лайн закінчувалися у монструозному депо, на місці якого зараз Hudson Yards – найбільший приватний дівелоперський проєкт у США, або група хмарочосів із захмарною вартістю оренди. І серед цих самих хмарочосів знаходиться один із найбільш протиречних нових проєктів міста під назвою Весел, або в перекладі «судно» чи «судина». Взагалі, це була тимчасова робоча назва, адже інженерам ця конструкція нагадувала судину або ємність. Але кращої офіційної не вигадали, тож ця залишилась. Забудовники зухвало охрестили цей проєкт Ейфелевою вежею Нью-Йорка і вбухали в нього 200 мільйонів. Але поки що символом міста ця штука не стала і частіше отримувала критику за марно згаяну територію. Ідея була в тому, щоб створити унікальну декорацію і напіввідкритий вертикальний простір, яким люди зможуть гуляти і роздивлятись краєвиди навколо. Якщо зазвичай на нью-йоркські оглядові майданчики піднімаються ліфти, то тут свій краєвид треба заслужити невеличким міським хайком на 7-й поверх. Заради справедливості, ліфт тут є, він був майстерно добудований вже після завершення проєкту через хвилю критики про те, що він є неінклюзивним. Але не те, щоб вигляд згори був якимось надвражаючим. Він на річку Гадсон, те саме закинуте депо і найближчі висотки, які стоять майже впритул. Але і краєвид був не найбільшою проблемою цієї конструкції. Весел декілька років був зачинений через те, що було декілька випадків суїциду з
цих найвищих рівнів цієї дивовежі. Тож вони її закрили, провісили всюди сітки і перевідкрилися знову. Та при всій своїй контроверсійності, унікальність та футуристичність цього вулика мене таки зачепила. А це, мабуть, головне в архітектурі. Ну, якщо говорити про практичну користь, то вона від весела теж була. На великому екрані попід ним показують матч Ліверпуля. Я не знаю, яке їм діло до якогось там британського сокера, але дуже приємно, скажімо так. Можливо, це вони так готують населення до проведення чемпіонату світу влітку 26-го року. І поки ми неподалік від колишньої портової зони, хотів показати вам ще одне судно, але цілком не метафоричне. Він же закриє тему переосмислення виробів американської індустрії, тому що це легендарний авіаносець USS Intrepid, який зараз є музеєм. І серед усіх численних музеїв Нью-Йорка мене найбільше цікавив саме він, бо картини в галереях можна пороздивлятись будь-де, а от походити палубою авіаносця можна лише у США. І легендарний – це не перебільшення. Він брав участь у Тихоокеанській кампанії під час Другої світової і пережив декілька атак камікадзе. Служив у В'єтнамі, а потім навіть допомагав НАСА підбирати капсули із астронавтами під час космічних перегонів. Після списання у 70-х його доля мала б бути такою ж, як і у всіх списаних авіаносців – бути перетвореним на 40 тонн металобрухту. Але цього не допустили і зробили з нього національну пам'ятку. І на острові авіаносця, саме так називається головна будова над палубою, збереглися усі деталі та обладнання з тих часів. А у рубці ветеран ВМС США розповідає про нелегку долю моряків, що несли тут службу. Sailors had to spend their entire working shift right next to the captain. So they couldn't chit-chat with each other, they shouldn't, they couldn't slack off. They didn't get a chair. It's a 4-hour watch. They didn't get a chair. They couldn't take a bathroom break. І про величезну відповідальність, яку несли старші офіцери цього багатомільйонного металевого монстра. А ось це, власне, крісло, з якого капітан керував Інтерпідом. Огляд з лобового, звісно ж, так собі, але місця для них достатньо. Сам же Інтрепід, хоч авіаносець і колишній, але свою задачу все ще виконує. Несе на палубі так само списані легендарні моделі американської авіації. Від бомбардувальників часів Другої світової до першого в історії надзвукового розвідувального літака, якого у 60-х розробляли для ЦРУ. І ще ціла низка цікавої техніки. В тому числі і моделі, які в останні роки чудово знайомі кожному українцю. Так, F-16 – це вже музейна модель. Але окрім зовнішньої оболонки, ця перша версія 70-х років не має майже нічого спільного із сучасними F-16, бо майже усе – двигуни, електроніка, озброєння – неодноразово модернізувалося, що дозволяє їм бути на службі вже майже 50 років. А ось це, мабуть, головна військова перлина цього музею – підводний човен USS Growler, який був одним із перших американських таких виробів із ядерною зброєю на борту. Граулер в комплектації мав 4 Регулюси – перші американські крилаті ракети із ядерною боєголовкою. І вони патрулювали Тихий океан і були одним із факторів стримування у холодній війні. І на відміну від Інтрепіда, якого планували здати на металобрухт, плани щодо відправлення Граулера на пенсію були трохи менш заурядними. Коли цього Граулера списали, то першочерговою ідеєю ВМС США було використати його в якості навчальної цілі для іншої субмарини, що носить ядерну зброю. Але в цьому музеї вирішили врятувати цей екземпляр і ось так зашвартувати його попід основним авіаносцем. Підводна частина Граулера відкрита до відвідування, і в неї можна буквально зануритись і наочно побачити, наскільки складними технічно є ці смертоносні машини, і наскільки спартанськими були умови перебування у них.
Концепції особистого простору в старих дизельних субмаринах не передбачено. Койки розташовані у 3 рівні, іноді безпосередньо у торпедному відсіку, причому на таких судинах так бувало, що місця не прив'язані до конкретного члена екіпажу, і спати доводилося на тому, що вільне в даний момент. Трохи більше комфорту було у офіцерів. В їхніх каютах облаштовано щось навіть схоже на письмові столи. І навіть був душ, який давав воду сумарно до хвилини, і на користування яким треба було отримувати окремий дозвіл. У цьому тісному підводному плацкарті військові проводили по декілька місяців під водою, десь поблизу Камчатки, очікуючи на наказ випустити ракети по головному ворогу в холодній лінії. Така собі служба, якщо чесно. А ось так от виглядав їхній гальюн. Коли на касі казали, що може бути клаустрофобненько, вони зовсім не брехали. Thank you. В той день причал біля музею виглядав якось особливо парадно, адже сюди прибули військові напередодні святкування Memorial Day. І я трохи задивився на всю цю атмосферу і прогавив можливість відвідати ще одне технічне диво музею – знаменитий Конкорд. Перший в історії надзвуковий трансатлантичний пасажирський лайнер, який міг долати відстань між Нью-Йорком та Лондоном всього за 3 години. Але припинив рейси у 2003-му через нерентабельність. Я запізнився на останній тур, з яким можна туди зайти на пару хвилин, і мене відмовились пускати. Сказали, що гроші, звісно ж, не повернуть, якщо захочу, може повернутися в якийсь інший день. І я таки повертався до Інтрепіда, але не заради Конкорда. Іноді його палуба, мов якась паркова галявина, використовується для різних міських подій. І у той день це мав би бути перегляд стрічки Топ Ган із максимальним зануренням, відповідно, на авіаносці. Тож ми позаймали найзручніші місця і очікували на початок сеансу. Але, на жаль, через те, що в нас насувається така ніфігова драматична хмара, усе це діло вирішили скасувати. Сподіваюся, це найбільша вдача, яка на мене чекатиме у цьому великому місті. І цілком логічно продовжити цей нью-йоркський шлях у місці, де екрани працюють за будь-якої погоди. От скажу чесно, Таймс-сквер серед усіх легендарних нью-йоркських локацій цікавив мене, мабуть, найменше. Але мушу визнати, це справді дуже і дуже яскраво. І складно повірити в те, що одна з найвпізнаваніших площ у світі у 80-х, як і підземка, як і насправді більшість Нью-Йорка, була справжнім злачним кримінальним місцем. Проституція, наркоторгівля, кінотеатри з порнографією і уся ця романтика, яку показували у кіно тих часів. Hey, take care now. Але в 90-х, як і в метро, мерія зачистила кримінал, а Дісней та інші корпорації вклалися в те, щоб перетворити цей квартал на туристичний та розважальний центр, в якому відчуваєш себе, ніби зайшов щось скачати на якийсь підозрілий сайт. За законами Нью-Йорка будівлі на цій площі обов'язково мають світитися, показувати щось, щоб створювати цю саму неповторну ідентичність. І цікаво те, що ось ця головна будівля, на якій найбільше екранів, всередині майже порожня і не використовується, і може забезпечувати себе за рахунок, власне, тієї самої реклами. Під її яскравим мерехтінням збирається справжній бурхливий котел із туристів та NPC різного рівня дивакуватості. I wanna go back to Miami! Fuck New York! І я планував заскочити сюди хвилин на 10, підзняти трохи кадрів, але завис на добрі півгодини, бо на площі виступали американські військові. Це, як я зрозумів, була якась репетиція перед Memorial Day, і вони своїми традиційними трюками із рушницями показували свій вишкіл та потужність. І, слід визнати, виглядає це справді залипально.
Та все ж Таймс-скверщина, а точніше Бродвейщина, славиться трохи іншими виступами. З 19 століття тут, у так званому театральному кварталі, щовечора незмінно дають вистави на будь-який смак – від диснеївських мюзиклів до серйозних драм із голлівудськими акторами в головних ролях. Мене ж зацікавила одна конкретна вистава у всесвіті одного з найулюбленіших серіалів. Тож я скористався відомим бродвейським лайфхаком прийти за годинку до вистави і спитати за залишкові квитки. Мені, як ви зрозуміли, пощастило і за 60 баксиків урвав своє місце. Це передісторія подій серіалу «Дивні дива», де батьки головних героїв ще самі ходять до школи, а якась потойбічна дичина вже відбувається. Як і у випадку з проклятим дитям у всесвіті Гаррі Поттера, це ексклюзивно театральна історія, і я, як і інші завзяті прихильники серіалу у залі, дуже хотів її подивитись напередодні виходу фінального сезону. Значить, це тільки що закінчився перший акт, це було просто неймовірно, але нюанс у тому, що я не розрахував, що місця будуть ззаду під балконом, який закриває десь приблизно чверть сцени. І я підійшов до менеджерки, попросив, чи можу я купити якийсь вільний квиток спереду, і вона мене просто пересадила прямо в 10 метрах від сцени. Не очікував я, що в капіталістичній Америці можуть бути такі дивні дива. Pun intended, як то кажуть. Критики хвалять виставу за сюжет, який вдало доповнює серіальний всесвіт, а найголовніше за те, що, за їхніми словами, тут практичні ефекти у театрах виведені на якийсь новий рівень. І в мене, вочевидь, до того був рівно нульовий досвід із бродвейськими виставами, тому не можу з ними не погодитись. Це було дуже видовищно. Це були жахи, трохи мюзиклу, комедія і просто вагон фан-сервісу. Вистава настільки неймовірна, що на виході, просто не думаючи, береш її мерч. Зі мною таке, якщо чесно, вперше. Це було просто вау. Як і, мабуть, усіх, хто приїздить сюди вперше, Нью-Йорк приголомшив насамперед різноманіттям усього, що відбувається навколо. І справді хотілося мати пристрій, як у Гаррі Поттері, щоб водночас бути у декількох локаціях і встигати познімати усі місця, усіх людей і усі дивакуваті пригоди, які тут іноді сам собі і вигадуєш. Зараз десь 6:30 ранку. Ми на причалі в Нью-Джерсі. Познайомився просто випадково з ще одними українцями, які живуть у Нью-Йоркщині. Нас з ними звело спільне захоплення різними екстремально-катальними активностями і наявність в них катера для однієї з них. І збираємось трохи померзнути у воді. Як це часто буває, за планом не пішло. Якась фігня застрягла в пропелерах, чи в двигуні, чи в чому застрягла? В імпелері. В джеті. В джеті. Щось десь застрягло, і потім ще розрядився акумулятор. От зараз дрейфуємо до Статуї Свободи. Не те, що було в моїй бінго-картці у Нью-Йорку, але цікава ситуація. І нам дуже пощастило, що поруч пропливали якісь добрі американські риболови, які, побачивши наш конфуз, викликались відтягнути нас назад до пірса. Смішна ситуація ще в тому, що
щоб кермувати цим човном, теж потрібна електрика, якої зараз нема. І добрі люди, які зараз тягнуть, попросили підкеровувати для того, щоб їм було легше. І Давид зараз робить вигляд, що він кермує. Щоб вони не думали, що ми тут зовсім ідіоти. Реалістичніше. Там, повертай направо. Да, ой, класно закладає. Thank you so much, guys. Значить, я тільки що з'їздили до найближчого автомагазину, купили там лом, щоб прочистити двигун від того, що там позабувалося, і джампстартер для того, щоб воскресити акумулятор. Дай наставлю. Ось через це маленьке падло втратили 2 години, щоб прочистити двигун. І є говірка, двічі в одну річку не війдеш, але, судячи з усього, ми зараз саме це і будемо пробувати робити. Задум був зафільмувати декілька стильних кадрів на хвилі на тлі нью-йоркського краєвиду, як я років 5 тому зробив у Дубаї. Тож ми відійшли на безпечну відстань, бо статуя, звісно, свободи, але підпливати до неї на 150 метрів заборонено, і почали набирати швидкість. Але катер не зміг сформувати достатню хвилю, а вода у заливі була надто неспокійною. Тож серфінг виглядав переважно отак. Тюлень залез. Тюлень залез. Ніякого серфінгу не вдалося, але вийшла якась пригода. Хто не пробує, в того і так нічого не вдається. Отакий от висновок. І це непогано описує і саму концепцію Нью-Йорка. Він став таким, яким він є, завдяки людям, які колись спробували вирушити сюди назустріч новому життю і можливостям, і багатьом таки вдалося. І у другій частині ми поговоримо про те, як ці люди, зокрема українці, робили тут гучні винаходи і створювали неймовірні проєкти. Про те, як з усього світу сюди привозили свою кухню, яка тут переосмислювалась і загравала новими фарбами. Про місця, які є ностальгічно-сакральними для нью-йоркців і до яких вони їздять трохи перепочити від своїх кам'яних джунглів. І знову ж таки про те, що Україна і українці без жодних перебільшень відіграють дуже помітну роль у цьому великому місті. Тож, не забувайте підписуватись і тицяти на дзвоник, щоб ту саму другу частину не пропустити. Діліться враженнями у коментарях, а посиланням на це відео зі своїми друзями. Як завжди, дякую вам за те, що його подивились, і побачимось у наступному.